хочу згадати про Сергія Рокотюка. Юрій Курбак, може. Дуже все школи. Все добре. Вийшло так, що я, мабуть, знаю найдовше Сережу серед не його родичів. Ми познайомились з ним в 61-му році, коли був збудований будинок на вулиці Почтовій. Ми стали сусідами через стіночку. Дуже багато ми проходили різних справ. Можу сказати одну справу, що якщо він за щось брався, то він це діло доводив до кінця. Із перших таких інтересних спогадів у мене зараз виринає, ми разом пішли в кінотеатр імені Федьковича і подивились епічну, епічний фільм «Даки» він називався. Нас сильно дуже заінтересувало, чого в них такі довгі і хороші волоси. Ми довго сиділи вечно після цього фільму і думали, що чого, а потім зрозуміли, що під час їжі вони ті жирні руки, що вони їли руками, витирали об волосся. М'яса у нас під рукою не було, ми пішли в гастроном, 5 копійок коштувала ця сльодочка, яка і осінь. Взяли по 2 конвертики, поїли і вирішили, значить, улучшить прическу. Намазали голову цим ділом і розійшли. Бо так як у мене цей день був банний день, мені не страшно було. А Сережа прийшов, нормально роздівся, ліг спати. Мама потім почула, що запах якийсь не такий. Значить, а на слідуючий день ми обидва мали, і він, і я. Це перший випадок. Другий випадок, який я дуже... Ну він займався так. Це ж про хімію розмовляли. Це ми колись побачили в журналі «Юний технік», ми побачили, як самому построїти ракету. Був такий журнал маленький для дітей, і ми вирішили построїти ракету. Значить, построїти її ми змогли, вона така маленька була, але треба було двигатель, а в двигателі должен був бути порох. Звідти, отой появився той опит. Довго ми шукали той порох, наконець ми знайшли знайомих в 5-й школі, вони були старше нас набагато. Вони нам дали, продали нам великий пакет пороха і навіть бікфордов шнур, і це ми попробували, як робиться цей порох. Порох зробився дуже до 4-го поверху, він зробився такий, і потім, значить, мене піддали.